Шляхопровід по вулиці Моторного та дорога Нова Іванівка-Орілька на Чернявщину. У Лозівській громаді розпочинають та продовжують ремонти цих об'єктів. Про це повідомив перший заступник Лозівського міського голови у понеділок, 24 січня. По дорогам нам вже на цю сесію обіцяють 20 мільйонів на мост Моторного, 20 мільйонів на вулицю Моторного, 145 мільйонів дорогу продовжують робити в сторону Орільки. Це досить велика сума, але ще не вся ця буде дорога. За словами Олександра Житкова, 145 мільйонів гривень державної субвенції вистачить, аби прокласти нове покриття автошляху через Орільку до межі з Дніпропетровською областю. ДП «Дороги Харківщини» почали ремонтувати шлях у минулому році. Зробили ділянку до Петропілля. У селі облаштували майданчики для зупинок громадського транспорту. Цього року капітально ремонтуватимуть шляхопровід по вулиці Моторного та під'їзди до нього. Загальна вартість робіт – 120 мільйонів гривень. На поточний рік область виділила 40 мільйонів. Відповідне розпорядження підписав керівник облдержадміністрації. На шляхопроводі мають замінити дорожнє покриття з обох сторін, розширити та відновити пішохідні доріжки, встановити бордюрний камінь, бар'єрне огородження, облаштувати сучасне освітлення. Капітально відремонтувати мають і під'їзні шляхи та світлофорні об'єкти на них. Керівник Лозівської громади Сергій Зеленський вдячний голові ХОДА Олегу Синігубову та голові Харківської облради Тетяні Єгоровій Луценко за підтримку.